Міжнародний салон художньої фотографії «З любов'ю до жінки» проводиться вже 10-й рік поспіль. Щоправда, дорівнює експозиції, яка дотепер виставлялася у Львові, завітала вперше. Свої кращі роботи для участі у фотосалоні надіслали близько тисячі фотографів із півсотні країн світу. У рівненській фотогалереї «Час» нині представлена лише частина з них. У тому числі і володаря гран-прі салону ірландського фотомитця Джо Дойла. Надіслали понад 7 тисяч робіт. З тих величезної кількості робіт міжнародне журі художньої фотографії відібрало найкращі 630 робіт і кращі з кращих тих робіт, які нагороджені медалями Всесвітньої федерації фотомистецтва, фотографічного товариства Америки і інших федерацій, представлені зараз в цьому залі. Робіт жодного із рівненських фотомитців у галереї «Час» не представлено. Втім, один із них має досвід роботи у журі салону. Каже, зважаючи на його популярність серед митців, на суд глядача вдається представити справді перлини фотомистецтва. З кожним роком все більше авторів бере участь у це. Є можливість членам журі відібрати кращі роботи, донести і проблеми, і красоту, і всі різні аспекти життя. І саме в всіх кадрах тут присутня жінка. Відгуки перших відвідувачів виставки схвальні. Дуже цікавий погляд різних чоловіків з різних жінок з різних країн світу на жінку, на красу жінки, на жінок різного віку, різних професій, різних образів. Побачити кращі роботи учасників 10-го міжнародного салону художньої фотографії «З любов'ю до жінки» у галереї «Час» рівняни зможуть до 4 грудня. Потім виставка продовжить подорож містами України, а потім і Польщі, Чехії, Кіпру та Китаю. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».